Луганщину обстрілюють із території Росії. Про це заявив голова області Геннадій Москаль. Зокрема, село Комишне в Станично-Луганському районі накрили градами з території Ростовської області. Снаряди випущені зі станиці Митякінської Тарасовського району Ростовської області. Також із РСЗО з боку суміжної федерації поцілили в село Валуйське на українській території. Є поранені. Розбиті будинки та газопровід. Із мінометів обстрілюють 29-й український пост на Бахмутці та Новотошківку. Поцілили бойовики і в Попасну. Яка нині ситуація на Луганщині, запитаємо в Івана Гребенюка. Він працює, власне, там. Іване, вітаю. Де тобі вдалося побувати? І що тобі відомо, якої шкоди завдали терористи сьогодні на Луганщині? Тобі слово. Руслане, ситуація дуже напружена. Ось буквально щойно стало відомо, що в ці хвилини знову триває обстріл Попасної. Вогонь бойовики ведуть услід за Краматорськом, знову ж таки, із Горлівки. Використовують системи залпового вогню, інформацію про жертви і масштаби руйнувань ми зараз перевіряємо. Кілька ж годин тому у районі Бахмутської траси від вогню нам довелось переховуватися у підвалах разом з мешканцями селища Новотошківське. Сказати, що обстріли часті, це нічого не сказати. Канонади тут ось уже котру добу практично безперервні. Селище зруйноване більш ніж наполовину. Розтрощені будинки, школа, магазини, вибиті вікна. Усе це ще тиждень тому було цілісіньке. Люди тікають, із 3000 мешканців залишилося усього 300, здебільшого похилого віку. Води, світла, тепла, газу тут немає. Виживають за рахунок гуманітарки, яку сюди доставляти усе важче. Відчай, сльози, чимало людей просять владу допомогти із евакуацією. Пропоную послухати місцевих. Ні тепла, ні води, ні світла, нічого ні. І сидіть, а мерзніть. Ой, іди, хлопчик, тут так на душі больно. У подвалах, всі у подвалах. І ночуємо, і днюємо. Ну тут тільки глазом глянуть і все. Щодо того, звідкіля ворог веде вогонь тут, то це район окупованого бойовиками Кіровська. Застосовують артилерію, гради та міномети. І видається таке враження, що стріляють не стільки по позиціях наших військових, а цілеспрямовано по житлових кварталах. Українські вояки, які тримають тут оборону, кажуть про значне посилення і вогню, і ворожої нахабності. Гаряча і сильно напряжена. Сильно. Бо гуманітарка їхня приходить через время. Андрій! Стас! Стекло, хлопці, быстрее. Далі Чорнухине. За інформацією Луганської облдержадміністрації, дуже напружена ситуація. І там частину населеного пункту зайняли бойовики. Бої не вщухають. Місцеві люди фактично в заручниках, адже так само немає можливості їх звідтіля евакуювати. Окрім того, є інформація, про яку наразі ми намагаємось дізнатися більше подробиць. Це про зруйновану в Чорнухине колонію суворого режиму. Частина ув'язнених і працівників або втекли, або нині у полоні бойовиків. Частина все ще чекає на евакуацію. У населеному пункті постійні вуличні бої. У пенітенціарній службі підтверджують лише те, що зв'язок з колонією дійсно втрачений. Засуджені, за нашою інформацією, залишили територію установи і співробітники і намагалися самостійно дістатися до блокпостів. Ті засуджені, які були затримані правоохоронними органами або які дісталися до блокпостів, на даний час їх перевозять до Артемівського слідчого ізолятора. Мова йде про кілька десятків таких засуджених. Така наразі у нас тут ситуація напружена і дуже-дуже тривожна. Руслане. Дякую, колего. Іван Гребенюк про ситуацію на Луганщині та обстріл українських сіл із боку суміжної федерації.